Національна академія Національної гвардії України черговим випуском офіцерів поповнила лави Нацгвардії. Урочистості відбулися в лісопарку. На заході побували і наші кореспонденти. Вихідними 135 молодих офіцерів, не дивлячись на складні погодні умови, вишикувалися на меморіалі слави для того, щоб урочисто отримати диплом та привітання від командування та рідних. Диплом та офіцерські звання лейтенант отримали випускники з гуманітарного факультету та факультету логістики. Диплом з відзнакою здобули 13 гвардійців. З них 6 отримали знак за відмінне закінчення вищого військового навчального закладу. Богдан відтепер – фахівець з військової техніки та зброї. Говорить, що шлях обрав для себе свідомо і готов з честю нести звання захисника батьківщини. Днями відправляється до військової частини 3029 в Запоріжжі. Там служитиме командиром взводу важких машин. Кому, як не нам, захищати країну? Кому, як не нам, народу служити? Кому, як не нам, захищати його? Професій хороших багато у світі, а наша – це захист народу свого. Це так, коли я написав такі строки, такі вірші. Серед випускників – лейтенант Дмитро Осейко. Офіцер навчався на факультеті логістики, але відомим у колі гвардійської родини він став завдяки творчості, а саме написанню пісні «Офіцери-гвардійці». Пройшовши Донбас, місяць роботи над текстом, репетиції з військовими товаришами. Спочатку під фортепіано, а потім з гітарою. Запис у студії. Відтепер пісня стала гімном випускників академії. До навчання вище Дмитро побував в АТО. Мій перший шлях в Національну гвардію почався з участі в антитерористичній операції у складі добровольчого батальйону. Ідея створення пісні прийшла саме у перебуванні в зоні АТО. І вже під час навчання в академії вже з'явилася можливість і як технічна, так і я не знаю, там людська якась, тобто, ну, щоб написати пісню. Серед випускників багато красунь дівчат, які в основному закінчили гуманітарний факультет. Мріяла з дитинства стати військовим, хоча військових насправді немає в сім'ї. Дуже батьки мене одобрили, оцінили моє бажання і моє стремління до навчання, до англійської мови. І також вони оцінили, що я захотіла бути військовою і підтримали мене у цьому. Теплі слова привітання випускники отримали і від командування. На сьогоднішній день Національна гвардія України виконує багато задач, пов'язаних із охороною громадського порядку. І ви знаєте, що військовослужбовці Національної гвардії України щоденно патрулюють міста і села нашої держави. Крім того, військовослужбовці, незалежно від того, солдат, контрактник, офіцер, виконують завдання в Донецькій, в Луганській областях. Сьогоднішній випуск – це ті офіцери, які необхідні Національної гвардії, і офіцери, які готові виконувати завдання. Серед 135 випускників 22 офіцера до навчання в Нацгвардії захищали Україну на передовій протягом 2015-2016 років. Видати диплом магістра, присвоїти кваліфікацію магістр філології, викладач… Анна Почапська, Дмитро Пазняков, «Вечірні новини».